4 роки виповнилися Українській національній гвардії. 18 березня 2014 року її створили для захисту мирного населення та охорони стратегічних об'єктів. За рік вийшов указ президента щодо започаткування професійного свята нацгвардійців. Із 15-го року його відзначають 26 березня. У Дніпрі розташовані одразу 4 військові частини Національної гвардії. Кожна з них має свої функції. Наприклад, частина номер 3021 відповідальна за охорону ракетної промисловості міста, зокрема Південмашу та конструкторського бюро Південне. Представники обох об'єктів привітали військових зі святом. Окрім них, до святкового мітингу долучилися представники обласної, міської та районної влади, а також діти і капелани. Було оголошено приблизно 35 подяк, приблизно 33 грамоти, більше 8 військовослужбовцям цінними подарунками та близько 8 військовослужбовців грошовими преміями. Я хочу привітати всіх своїх колег, всіх тих, хто зараз стоїть на сторожі нашої держави, нашої неньки України. Всіх зі святом, дай Бог вам здоров'я, щастя і натхнення військовій службі.